Ну, диви, ми поки не знаємо, звідки цей злив, хоча зрозуміло, що можливо він із самого Кремля контрольований. Ба більше, говорячи про Кремль, ми вже не можемо говорити про гомогенний Кремль. Там також є різні гравці, і, зокрема, Сполученими Штатами зараз з'явився додатковий трек переговірників, не тільки Віткав Кушнер, а тепер там ще додаткові додалися персонажі, і, зокрема, персонажі з самої Росії. І це не Лавров, одразу скажу. Тому все схоже на те, що Росія почала грати в декілька рук, можливо, імітуючи розповзання ситуації, а можливо, і не зовсім імітуючи. Це ми побачимо лише в прогресії. Поки що константою залишається те, що дійсно в Росії розуміють, що так, як рухається війна, рухатися не може, тому що вони не розуміють, куди все рухається. Вони чудово розуміють, куди все рухається. Все рухається в прірву для Росії, і варіантів інших не проглядається, тому що стратегічно ситуація для Росії крайне погіршується. Але якщо ми беремо статтю Bloomberg і підемо трішки вглиб стосовно домовленостей, недомовленостей, наскільки розбрат всередині, економічні проблеми тощо, то я би згадав би про візит в Пекін Путіна і поклав би на стіл дві версії: одна, яка, як на мене, вже менш ймовірна, і друга, яка більш ймовірна. Як на мене, Путін їздив до Пекіну не за силою Сибірі. Було зрозуміло, що Китай повторить всі ті самі тези стосовно того, що їм ця труба задарма не здалася. Не за кредитом. Китай вже відмовляв Росії в кредиті і не збирається цього робити. А їздив, верніше, в грошовому кредиті. Їздив за тим, щоб виграти час, отримати ще часовий коридор від Сі Цзіньпіня. І отут перша дилема і два сценарії. Якщо Росія не отримала часовий коридор, то в такому випадку тоді ми побачимо найближчі місяці утрамбовування Росії і України до переговірного процесу в 4 роки Сі Цзіньпіном і Трампом. В такому випадку тоді Сі Цзіньпін має всадити за стіл Путіна, а Трамп всадити за стіл Україну. Питання, яким чином? Тиск різноплановий. В Росії є тотальна залежність наразі від Китаю, і від них залежить, Росія посипеться чи ні. Чи буде Китай рятувати її чи ні. Ван Є ще рік тому сказав, що поразка Росії неприйнятна для Китаю. Китай не може допустити поразки Росії, було сказано це. Злито через гонконгські медіа, те, про що він сказав пані дер Ляєн. А це гонконгські медіа, це сливний бачок для китайської влади. Тому було все зроблено таким чином, щоб було чітко продемонстровано, що це реальна інформація, верифікована і злита з офіційного Пекіна. Демонстративно. І, власне, тому є ціла низка залежностей, які існують об'єктивно в умовах війни. На кону стоїть виживання Росії. І тільки Пекін може на сьогодні прогарантувати, що путінський режим виживе чи ні. І ціною цього може бути те, що Путін має прийняти обмежені компромісні варіанти. Ван Є заявив, що вони віддані політичному дипломатичному рішенню з повагою до територіальної суверенітету і як там справедливих безпекових інтересів, по-моєму, чи безпекових занепокоєнь, маючи на увазі Росію. І Сполучені Штати і Китай вже багато чого зробили на цьому напрямку. І це аргумент за те, що можливий такий сценарій. Власне, і це могло стати результатом візита Трампа в Пекін і того, по якій траєкторії піде Росія. Але я схильний вважати, що не цей сценарій. До речі, якщо говорити про Сполучені Штати, то в такому випадку ми побачимо додатковий тиск через корупційні фактори, ми мається на увазі антикорупційну діяльність, зливи інформації і, можливо, тиск на українську владу через корумпованість. Можемо побачити провокування виборчої кампанії в Україні, можливо, навіть гру з тим, щоб Зеленський пішов і замінити його на когось іншого. Власне, ми бачимо і розуміємо плюс-мінус, хто може змагатися за крісло президента у випадку перемир'я. Тоді це укатування України на перемир'я з тим, щоб ці вибори відбулися, а далі хоч потоп, що називається. Тому що буде після, дуже-дуже велике питання, а наскільки мирні часи чекають. В такому випадку, я думаю, нас чекає ще кривавіший мир, ніж нинішній виток війни. Але, на мою думку, цей сценарій вже є менш ймовірним, бо була поїздка Путіна до Пекіну,
і ми не побачили там жодних заяв, спонукань Путіна до того, щоб він обмежив свій рівень амбіцій. Ну не те, щоб обов'язково це робив би Китай публічно. Не факт, можливо, не публічно це зроблено, але все ж таки я думаю, що публічно фіксували би певні моменти. Але приб'ю тебе, зверні увагу, давно такого не було, щоб після зустрічі що Трампа, що Путіна настільки обмежили виток інформації, що це говорить про дві речі. По-перше, дійсно йдуть активні переговори, і всі бояться щось нашкодити, а ще тотальна недовіра. І це теж завжди ознака того, що не все так просто. І ми відверто не можемо навіть припустити, от дійсно припустити полярність того, що відбулося із Путіним, і з Трампом. Єдине, що з Путіним цікаво, комюніке, яке видали Китай і Росія, відрізнялися. І, до речі, я щось не зміг зрозуміти, чому в Україні величезна кількість цитувала саме російське комюніке, яке, м'яко кажучи, не співпадало з китайським і було помітно позитивно для Росії. Оце мене, до речі, здивувало. Знову Росія нав'язує інформаційний порядок денний. Так, я погоджуюся з тим, що китайське було значно стриманіше. Да й взагалі до цього парад, на який Китай не відправив нікого, до того ціла низка заяв Китаю і дій. Все це говорить про те, що останній рік між Росією і Китаєм похолодшали, вони охолоджувались, починаючи приблизно з минулого травня, і за цей рік дійшли до достатньо холодного рівня відносини Китаю і Росії. І можна подивитися, які там музику ставили, які на прийомі, як організували саму зустріч Путіна, що спочатку всі нижче порядку, потім тільки Сі Цзіньпін, а Сі Цзіньпін навіть на зустріч кроку не робить. Вся оця символічна історія протокольна була обіграна дуже добре, щоб продемонструвати погляд згори вниз на Росію з боку Китаю і продемонструвати, яке місце Росії, яке місце Китаю. Але, як на мене, другий сценарій грає. Це те, що Путін таки виграв час і отримав час від Пекіна на продовження в цьому році наступальної кампанії. Бо що може бути за цим? Зараз не буду просто багато зупинятися. Дуже такими великими мазками. Детальніше в своєму стрімі, в декількох ефірах вже про це розповідав. Але Путін міг запропонувати Пекіну, а направду це могла бути пропозиція з обох боків, власне, узгоджена заздалегідь навіть, те, що вони розігрують зараз комедію. Спектакль для глядачів – це в тому, що Пекін зараз буде примушувати Росію на компромісності, а Росія буде строптіво фиркати, але поступово в півкроки повсти до цього. Для того, щоб Трамп почав тиснути на Україну, запустити тут процес з а-ля виборчим перспективою виборів, з тим, що, можливо, буквально перемир'я тут за декілька місяців, Трамп же ж хоче отримати собі під вибори цю перемогу, і ще вже влітку ніби закінчиться війна, і восени, а може і влітку, взагалі пройдуть вибори. І, звісно, Росія має цьому трішки підігрувати, Китай відігравати свою конструктивну роль, але направду реалізується абсолютно зворотня. Росія провадить літньо-осінню кампанію, її задача дотягнути до виборів в Сполучених Штатах. Проміжкові вибори в Сполучених Штатах мають стати точкою дестабілізації Штатів. Китай не буде прямо грати, але Росія і Північна Корея будуть робити цю роботу для Китаю з тим, щоб перетворити в політичну інституційну кризу виборчий період в Штатах. Щоб ці вибори просто створили вибух політичний і дестабілізували ситуацію. Тим, що дуже конфліктні, по якій системі їх проводити, як підраховувати, доходячи до того, щоб визнати результати цих виборів було вкрай складно. Такер Карлсон і подібні їм зроблять все для цього на російські гроші і в російських інтересах. Але це ж не самодостатня ціль. Бо паралельно з цим, що відбувається? Відбуваються 28 листопада вибори на Тайвані. І Китай, я тут послідовний, роками це говорю і готовий це в черговий раз повторити. Китай не буде воєнною силою захоплювати Тайвань. Це останній аргумент, який був би найгіршим варіантом для Китаю. Чому? Бо швидкої операції не буде, вона так чи інакше затягнеться, а затягування цієї операції – це зрив транзиту, там навіть день зриву транзиту через Тайванську протоку – це шалені гроші, а тижні або місяці – це просто катастрофічні втрати для Китаю.
а вони ще помножаться на те, що для Китаю в цей момент закриється ціла низка західних ринків, будуть прийматися санкції, і це просто може спричинити ідеальний шторм всередині Китаю на тлі того, що і так їх економіка балансує. Там все не дуже добре з економікою. Підставитись під все це, я не думаю, що Китай на це готовий йти. В них є інші сценарії, які вони реалізовують послідовно, і можна ретроспективно побачити, як з року в рік вони рухаються в цьому напрямку. Погрожуючи, брязкаючи зброєю, вони лише відволікають увагу на це. А в реальності вони проводять повзучу політичну окупацію Тайваню. Розігрують гонконгський сценарій. Хто вже забув, що було в Гонконгу, можете загугліть, це роками тому, це навіть не десятиліттями. Дуже легко згадати, відео подивитися, аналіз вже прочитати, як це відбувалося. На виборах 28 листопада Китай розраховує на те, що переможе прокитайська політична сила на Тайвані. І після цього почнуться жорсткі репресії, які будуть провадитись Китаєм, але приховано від імені і, перш за все, руками прокитайської влади на Тайвані, під слоганами того, що ви хочете війни з Китаєм, ви хочете дестабілізувати ситуацію, ну і все інше. А як це і відбувалося по Гонконгу, трішечки видозмінено під тайванський контекст. А що для цього треба? Правильно, щоб Штати були дестабілізовані. Але треба, щоб і Європа була зайнята своїми справами. І от тут вступає в гру Лукашенка в пасивній своїй, звично пасивній формі, і Росія на Балтиці в активній формі. В мене декілька місяців було велике питання. Якого лешого настільки змінилася риторика Лукашенки? Да нема там військ для того, щоб рухатись на Україну. Їх ще накопичувати місяцями довгими для того, щоб реально щось там, якийсь кулак створити. Нема бажання у білоруської армії воювати. Немає Але знаєш, що є, потреби. вибачте, а є дике, неймовірно, нестримне бажання вийти з-під санкцій і почати продавати свої мінеральні добрива, на які, до речі, американці спочатку зняли санкції, потім домовились з Європою, щоб ті зняли санкції, намагаючись так вивести Білорусь з-під Росії. Оце бажання вже помітно всім. І, до речі, це дуже не подобається в Кремлі. А подивись, ну давай так, воєнно там нема жодного сенсу. Завершую. Росія використовує промисловий комплекс військово-промисловий білоруський для ремонту техніки. Мозер заправляє все угруповання на північі, мається на увазі над Харківщиною, Сумщиною тощо. Втратити оце от явдоміки в Білорусі Росії категорично невигідно. Для них це захищена база підскоку прямо перед фронтом. Логістичне плече вимірюється кілометрами, десятками кілометрів. Інакше воно буде вимірювати сотнями кілометрів. Втратити це, створити додаткові сотні кілометрів фронту, на якій у Росії немає людського ресурсу, а Білорусь, це, ну, розуміємо, що не будуть воювати, це було б дурне. Це не для нас весь цей цирк, хоча ми маємо бути готові до будь-якого сценарію. Бо якщо будуть якісь проблеми всередині України, якщо б ми посипалися б, надірвалися, то, безперечно, росіяни будуть перти від усіль із Білорусі в тому числі. Але в нас все плюс-мінус готове, армія також чудово розуміє всі ці плани, це не для нас. І важливий момент, риторика Лукашенка змінилася, і нічого Китай не робить з цим. І для мене було великим питанням, якого так змінилося? Що такого знайшла Росія, що сильніше надавила на Китай, на Білорусь, і Китай не захищає Білорусь? І ось вона відповідь. Наразі, як на мене, найймовірніший сценарій – це те, що і Китаю, і Росії необхідно, щоб Білорусь наїжачилася, і в момент, коли в Штатах буде дестабілізовувати ситуацію. Я зараз розповідаю про той план, який, мені здається, хоче реалізувати Китай і Росія. Буде дестабілізовуватись в Штатах. Китай почне операцію по Тайваню. Треба зайняти Європу. Росія починає маневри на Балтійському морі, починає провокації різнопланові, а Білорусь кричить, що Литва атакувала Білорусь, що литовські військові провокували на кордоні, а Білорусь з останніх сил утримується, щоб не відповісти. І якщо ні, то буде всім Іскандер, ядерна боєголовка і все інше. Кричить, вапіт, тим самим зв'язуючи і створюючи істерію на тлі того, що в Штатах все горить, на тлі того, що Тайвань пожирається Китаєм. Ідеальний шторм, після якого Росія фактично може виходити на переговірний процес або на будь-який інший, і оце може продаватися зараз Китаю. І
простіше кажучи, навіть бути російсько-китайським планом. Але для того, щоб його реалізувати, необхідно найближчі місяці ламати комедію з Трампом з приводу того, що, звісно, Росія готова на переговори. Звісно, треба в Україні вибори, щоб проводилися. Китай каже, ми, звісно, тиснемо на Путіна. Чому Путіну необхідний час від Китаю? Чому все це треба ламати? Бо з 25-го року на кону виживання Росії. Путін почав ризикувати в російсько-українській війні вже не здобутими територіями, вже не просто економічними резервами, які накопичують з 2002 року. Він ризикує самим виживанням Росії. Вона може надірватися. А оце катастрофічний сценарій для Китаю. Тому наразі вже десь як рік війна російсько-українська ведеться за рахунок нарощення стратегічних загроз для Китаю. І тому залежність Росії від Китаю збільшилася в можливості вести війну. Хоча і певний рівень автономності, він дійсно зберігається, і це також треба враховувати. Тож, якщо мій прогноз, а це лише прогноз, і це лише реконструкція потенційних планів Росії і Китаю і Сполучених Штатів, які не факт, що вдадуться, а верніше факт, що, скоріш за все, не вдадуться в такому вигляді. Але, тим не менш, як на мене, це важливо. І якщо я правий в цій конструкції, то ми побачимо в Україні виборчу істерію, ми побачимо з боку Росії пом'якшення позиції, і Блумберг тому з'являється для мене як підтвердження цього. Китай, який буде насуплювати брови, Білорусь, яка буде при цьому кричати і розмахувати іскандером в різні боки. Але в реальності ми знаємо, чого чекати в такому випадку.